Тривога, звуки вибухів і виклик. Команда загону швидкого реагування вирушає на місце трагедії. Вже відомо, ворог поцілив у житловий будинок. По приїзду, к сожалению, побачили очередное попадание ракеты в жилой дом. Не впервой, но все равно каждый раз это шокирует. Ну, было много работы по оказанию помощи людям от осколков. Павло Пузник – командир команди. 9 місяців поспіль він працює майже без вихідних. Має організувати роботу волонтерів на місцях обстрілів. Для нас це визов, для нас це бажання допомогти людям в першу чергу. Тобто кожен з нас знає свої задачі. Хтось запускає генератор, хтось ставить палатки, хтось готується до евакуації людей або тіл. Тобто кожен знає свої задачі. Команда загону швидкого реагування – це звичайні люди, які під час війни стали волонтерами. Вони пройшли курси тактичної медицини і тепер надають першу допомогу постраждалим. Всі наші, хто у нас працюють, це на 90% це волонтери. Тобто це люди, які по зову серця тут прийшли в отряд швидкого реагування. Більшість з них не мають профільного або там медичного образування, але це люди, які постійно навчаються, проходять різні курси по першій до медичної допомоги, по першій психологічній допомоги. Денис тут водій, а до цього мав власний бізнес. Через соцмережі чоловік дізнався, що загону потрібні волонтери. В мирне час я підприємець, займаюся непосередньо занимался туристическим агентством, а также работой за рубежом для наших граждан. Но так как началась война, по состоянию здоровья не имел возможности пойти в ЗСУ. Поэтому хотелось применить себя как-то в адекватном, скажем, русле для себя. Чтобы, как говорится, кто-то работает там, мы работаем в тылу. Чоловік пригадує, як у перші місяці війни доводилось евакуювати людей з Херсонського напрямку. В перше время було дуже багато обстрілів, особливо, якщо ми евакуювали людей з Херсонського напрямку. Тобто, як правило, в початку війни ми ще не знали, як діяти особливо, або з якої сторони воно може прилетіти, тому що в цій суматохі ще ніхто не знав, як правильно діяти. Катерина працює інженером з охорони праці на одному з підприємств. У вільний час вона – волонтер. Захотелось помочь людям в данных условиях. Ну, было понятно, что будет всем тяжело. И пошла. Бывают случаи, когда я выезжаю, ну, кроме волонтерской работы, я езжу на свою работу, ну, основную, и потом возвращаюсь дальше сюда, в город. Крім виїздів на місця надзвичайних ситуацій, команда ще й транспортує маломобільних людей. Таких заявок щодня чимало. Волонтери працюють разом із рятувальниками, допомагають розбирати завали і шукати людей. На відео кадри, як діставали 11-річного хлопчика, який під завалами провів 6 годин. Павло розповідає, психологічно це складно, бо доводиться стикатися з відчаєм та горем людей. Мы всегда как бы готовы к этой ситуации, но каждый раз она не оставляет как бы равнодушным, потому что это потерянное это жилье, потерянные судьбы. Ну, для всех это людей это горе каждый раз, поэтому мы стараемся как бы находиться там, помогать. И люди дякують за допомогу. Наталя Сінченко, Владислав Гнатенко, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».